Село. Шапка. Та. Село. Шапка. Ви чоловік і дружина. Чоловік. Ви. Це моя шапка. Це моя шапка. Моя шапка. Де моя дружина? Дружина. Мій будинок, моя сім'я, моє село. Мій будинок, моя сім'я, моє село. Мій будинок. Моя сім'я. Моє село. Дружина і чоловік. Дружина. Чоловік. Моє місто. Моє місто. Чия це шапка? Вони мої брати. Вони. Брати. Я дуже хочу пити. Дуже хочу пити. Моя подруга – студентка. Подруга. Студентка.